Вітаю! В ефірі новини на телеканалі «Погляд». У цьому випуску ви дізнаєтеся про головні події Київщини цього дня. У студії з вами я, Анна Колівошко. В Ірпені продовжують зазіхати на зелені зони. Цього разу ірпінські можновладці задивляються на парк «Центральний». На публічній кадастровій карті з 25 червня 2019 року земля площею 6 гектарів, на якій знаходиться парк, змінила своє цільове призначення для іншої житлової забудови. В інформації про право власності вказано, що цю ділянку Ірпінська міська рада передала в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Промоальт», одним із засновників якого є Олександр Пікулик. Варто нагадати, що Пікулика зараховують до кола друзів-забудовників колишнього міського голови Ірпеня Володимира Карплюка. В Ірпені його знають як скандального забудовника житлових комплексів «Центральний» та «Центральний-2», а також незаконного будівництва по вулиці Соборна, 122А. По цій справі у Київському апеляційному суді сьогодні розглянули скаргу про скасування арешту на земельну ділянку. Нагадаємо, що тут будується житловий комплекс «Центральний». Роботи здійснює приватне підприємство «Сфера-2012». Його власник – Олександр Пікулик. Територію він отримав у користування без проведення обов'язкового аукціону. 24 липня Ірпінський міський суд наклав арешт на земельну ділянку та об'єкт незавершеного будівництва. Тепер адвокат забудовника хоче оскаржити це рішення у Київському апеляційному суді. На чий бік стали судді – дивіться у сюжеті. До Київського апеляційного суду прийшов адвокат від приватного підприємства «Сфера-2012» Максим Заворотнюк. На засіданні він запевняє суддів у тому, що арешт на земельну ділянку було накладено неправильно. Земельна ділянка з кадастровим, на який накладено арешт, знаходиться за зовсім іншою адресою. Тобто маємо на таку ситуацію, коли суд внаслідок того, що неправильно було оформлено документи з боку слідчого, постановив ухвалити накладення арешту на взагалі іншу. Незрозуміло, яку ділянку. По кадастровому номеру це наша земельна ділянка, по адресі не наша. Адвокат не погоджується з тим, що земельна ділянка була виділена незаконно. Об'єкт незавершеного будівництва, який є власністю забудовника, саме ПП «Сфера-2012», не фігурує в жодній кримінальній справі як об'єкт вчинення якогось посягання чи об'єкт порушення якихось норм. У свою чергу прокурор Ірпінської прокуратури Олексій М'язко має іншу думку. Оскільки дозвільних документів на будівництво немає, скасовувати арешт у даному випадку не потрібно. Було з'ясовано, що ПП «Сфера-2014» отримувала дозвіл на початок проведення підготовчих робіт. Підготовчі роботи вони включають у себе лише, скажімо так, пристосування до того, що до майбутнього будівництва, але не початок самих будівельних робіт, тобто це розчищення чи інші там дії вчинені. Адвокат Заворотнюк надав до суду додаткові документи, що прокурор мав час ознайомитися з ними. Головуючий суддя Віктор Глиняний переніс засідання на 11 вересня. Марія Марчук, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд». Протистояли військам та потрапили у вороже оточення. 5 років тому російська армія розстріляла колону українських військових, які виходили з оточення в Іловайську. Трагедія забрала життя 366 українських військовослужбовців. 29 серпня жителі Василькова вшанували пам'ять загиблих та висловили вдячність захисникам України. На мітингу була Марія Марчук. В центрі Василькова біля банеру «Загиблим героям Небесної сотні» зібралися ветерани АТО. Вони у військовій формі та з квітами прийшли вшанувати пам'ять своїх побратимів. Цей день згадували трагедію під Іловайськом. Секретар Васильківської міської ради Оксана Перінська про реалії війни знає з перших рук. Її чоловік був учасником бойових дій. Щоб ми ніколи не забували. І коли кожен ранок ми будемо вставати і дякувати Богу, що дарував нам новий день і лягати спати. І дякувати тим васильківцям і всім українцям, які захищають нас разом з вами. Ветеран АТО Ігор Чайківський розказав про війну у 2014 році. Ніколи ми не будемо братьями, ні по родині, ні по матері. Ігор пішов служити до батальйону «Донбас» у травні 2014-го. Іловайськ йому згадувати непросто. В 2014 році всіх добровольців зібрали практично під Іловайськом, в
фактично такі боєздатні підрозділи, більш-менш, які існували на той час. От. Зібрали під Іловайськом, а потім взяли і кинули під росіян, під цей зелений коридор. Якби Іловайськ був взятий, кільце б замкнулося, і Донецьк був би закритий. Він був би закритий, неможливо було б туди пройти, неможливо було б туди нічого завести. На завершення мітингу жителі вшанували пам'ять загиблих військових хвилиною мовчання та поклали квіти. Мілена Терещенко, Марія Марчук, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд». Це усі новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких і побачимося на «Погляді».